вітання! В ефірі 12-го каналу програма «Духовна абетка». З вами Марія Вавренюк. І разом сьогодні зі мною у студії священник, військовий капелан Михайло Бучак. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отче Михайле, сьогодні хотіла б обговорити з вами останні новини, які стосуються церкви, зокрема. Зокрема, що думаєте про ідею Папи Римського Франциска щодо хресного ходу, щоб хрест символічно несли українка та росіянка? Багато людей розкритикували таку ідею. Що думаєте ви? Напевно, я не скажу щось нового з того всього, що я прочитав. Але ідея, напевне, десь в певній мірі мала добрі наміри. Добрі наміри показати все-таки, що український, російський народ мають примиритися, має зупинитися війна. Але є такий вислів: добрими намірами вимощена дорога до пекла. Оцей задум, це, в принципі, на жаль, в кінцевому результаті має негативні якісь наслідки, я так думаю. Чому? Тому що це, можливо, років через 50, я так думаю, от українка і росіянка несуть разом хрест на Голгофу. На сьогоднішній день хрест на Голгофу несе тільки Україна. Росія не несе хрест на Голгофу. Росія сьогодні – це уособлення Понтія Пілата, Каяфи. Росія – це сьогодні уособлення тих, хто кричали «розіпни». Росія – це сьогодні уособлення тих воїнів, негідних воїнів, які катували Христа. Це сьогодні уособлення. І тому, щоб сьогодні десь навіть на містичному якомусь рівні, наприклад, ми показали, що Україна і Росія несе хрест. Ні. Сьогодні Україна несе. Я вважаю, це правильно. Росія на сьогоднішній день – це інша сторона. Сторона темряви. І там, де є світло, немає місця темряви. Тому, можливо, думка десь в початковому варіанті була хороша, але сьогоднішній день – це, я скажу, не дуже приємні слова, але це десь було би блюзнірство над українським народом. Тобто ми не можемо йти сьогодні поряд, тому що ми сьогодні по різних сторонах. І нині існує інший принцип. Хто не з нами, той проти нас. Ми не можемо йти з тими людьми, які є проти нас. Мені можуть сказати, що знову ж таки це Путін, це не народ. Ну я перепрошую, 70, вони вже сьогодні більше 80% росіян підтримують війну в Україні. І це останнє теж. Я дуже мало зараз маю можливості дивитися в Фейсбук і так, ну вже коли пізно вдома. Але оце переостаннє таке, я слухав перехоплення Служби безпеки України, розмови дружини з своїм чоловіком, яка просить гвалтувати його українських жінок. Я вибачаюся, це може з такою жінкою хрест понести разом, яка просить чоловіка, ви вдумайтеся тільки, гвалтувати українських жінок. Ви собі уявляєте українку, яка просить воїна гвалтувати російських жінок? Тому в нас нічого немає спільного. Абсолютно. На сьогоднішній день не тільки з Путіним, а, на жаль, з російським населенням. Я не скажу, бо це не народ і не нація. Перші дні повномасштабного вторгнення, я не знаю, були якісь сподівання, навіть в мене, що не всі росіяни такі погані. Як гадаєте, чи може змінитися їхня думка? Чи це вже усе? Тут немає інших варіантів. Для того, щоб змінилася думка росіян, найперше, скажу страшні слова, вони повинні відчути те, що відчувають українці. Вони повинні зрозуміти, що Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка – це не фейк. Це страшне обличчя Російської імперії. До тих пір, поки вони це не відчувають, зміни ніякої не буде. Знаєте, я колись, я міг би сказати так, я спілкуюся з онкохворим, і я ніколи не кажу йому, як я тебе розумію. А чому я його не розумію? Я не онкохворий. Онкохворого може зрозуміти тільки онкохворий. Українців, наші біді, ту біду, яку принесла Росія, можуть зрозуміти тільки ті, хто пережили цю війну. Цю біду. Сьогодні Росія цього не переживає, війна не триває на їхній території. Інший варіант, коли можливо розуміння, це те, що відбулося в свій час з фашистською Німеччиною. Тобто, коли Росія буде переможена, коли Росія зрозуміє весь жах того, що вони зробили,
коли буде новий Нюрнберг, Гаазький трибунал, коли все буде документовано і висвітлено на весь світ. Тобто, я скажу, всесвітній суд. І лише тоді, можливо, вони будуть відчувати те, що відчували німецька нація. Тобто те, що вони відчували оцей жах і біль за те, що зробили, можливо, не вони, але з їх мовчазної згоди. Тому я не думаю, що найближчими роками щось буде зміна свідомості росіян. Я думаю, що для цього потрібен час. І для того, знову ж таки, потрібно, щоб Бог дав їм трошки інше мислення. А для того, щоб було інше мислення, в них хоча б має відродитися віра, якої там сьогодні немає. Ви згадали про трибунал. Одна з останніх новин – те, що священники Московського патріархату збирають підписи, десь там їх було вже понад 200, щоб віддати патріарха Кирила під трибунал. Як ви гадаєте, чи це може якось змінити ситуацію, чи це просто постріл в небо? Ні, це не постріл в небо, це, я можу, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, але це гарно продумана стратегія дій. Зараз для них саме основний відтянучий час. Перше, що вони зробили, це заклик непоминання Кирила. Це дуже спрацювало. Народ сприймав на ура. Боже, які в нас хороші батюшки. Вони не поминають Кирила. Подвиг зробили, знаєте. Зберегли життя тисячам українців. Прийшов час, цей месендж пройшов. Він вже не працює. Треба ще один месендж. Зараз другий месендж. Ми звертаємося до пантархії, до п'яти найдивніших патріархів, патріархатів з проханням засудження дій патріарха Кирила, який благословив війну, засудження його підтримки ідеї так званого «руського міра» і тому подібне. Але, знову ж таки, ми всі розуміємо, що це не буде мати ніякої дії на сьогоднішній день, бо це затягує час. Знову ж таки, вони будуть мати час, тому що знову зараз будуть це обговорювати, навіть ви задаєте питання, люди цікавляться, як це, що, а хто, а чи наш батюшка є в цих списках, що виступив з осудженням Кирила? Ой, який у нас батюшка хороший, Боже мій, кликав 20 років за руський мір, а тут раптово сказав, що руський мір погано. Ні, це достатньо цікава стратегія. І я скажу, отці, а на що відкривати Америку? Та вийдіть з російської церкви. Напишіть заяву від імені свого, що ви вимагаєте, щоб завтра, післязавтра, не знаю, там, часу у нас так дуже мало є, але прийняв синод, собор, Боже мій, в онлайн-режимі служили, можете в онлайн-режимі зустрітися. І вийти з складу РПЦ. Оце вихід. Це хоча б якийсь крок. Ми не можемо мати нічого спільного з демонічною структурою РПЦ. Оце, я вважаю, вчинок. А оце там, ми в складі РПЦ, але ми проти руського міра. Знаєте, я на сьогоднішній день в ворожій армії, але я страшно засуджую те, що ми вбиваємо. Десь щось таке. Ні. Це я ще раз кажу, це достатньо грамотно, мудро, логіка працює, але це не по-божому. Це не по-божому і це, я скажу так, не по-українськи. По-українськи – це на сьогоднішній день стіна між ворогом і мною. Я не маю нічого спільного ні з патріархом Кирилом, ні з РПЦ, ні з тим єпископатом, ні з тим священником. Між іншим, мене цікавить, а ці священники, які підтримали російську армію, ми маємо відеофакти, маємо все, вони вже виключені з складу УПЦ, МП? Я щось не чув поки що до сих пір. Може, вони ще мають час на покаяння? Десь там підтримували вбивство дітей і гвалтування. Нічого страшного. Тобто, це теж вже є питання. Це є питання і це треба дії. А дій немає. Є тільки такі популістичні заяви. Дій немає. Чому з 14-го року, коли в нас йшла війна, коли священники на території Донецька, Луганська, так званих ДНР, ЛНР, підтримували яскраво вторгнення і все інше, вони не були заборонені, вони не були відлучені від церкви. А може. Я цього не розумію. Я розумію, що має бути
або темрява, або світло. А сіре, оце сіре щось таке, знаєте, оце сірість на сьогоднішній них. Немає позиції, немає ніякої, ні української позиції. Саме страшніше, немає духовної позиції. От і все. Тому я не вважаю, що це щось на сьогоднішній день важливе. Звертатися до тих патріархів, яких ви ще вчора засуджували, що вони визнали ПЦУ. Не розумію. Ви сміялися вчора з Варфоломія, сьогодні ви звертаєтеся до нього? Я не розумію. Ну, може, спочатку вибачення в них попросити? Ну, в тих патріархів. Ну, попросіть патріарха Вселенського вибачення, що ви не праві були. А вже тоді до нього звертаєтеся. Ну, як же ж на сьогоднішній день звертатися до того, кого вчора зневажали? То це не є позиція. Або позиція лицемірна. От нещодавно спілкувалася, мала нагоду спілкуватися з прихожанами храму Московського патріархату. Так, ну, з ними дуже важко поговорити. Ніхто не йде на контакт, або в них немає благословення від їхнього духівника. Чи можете пояснити, що то таке за благословення, щоб мати право говорити свою думку? Відмінність російського православ'я і українського – це як небо і земля. Російське православ'я – це православ'я тоталітаризму, імперськості. Я собі коли зробив такий аналіз, я не є каноністом якийсь, у нас є більше священики, які більше розбираються в канонах, але я більше все-таки пробую відчути серцем, десь отак каже, Господь каже, що любов понад канон, понад правило, понад букву. І я для себе зробив висновок, що українське православ'я – це православ'я радості. Це таке православ'я усміхнене, православ'я, яке обнімає тебе в церкві, православ'я, яке радіє з тобою, яке сумує з тобою. Російське православ'я – це православ'я страху. Православ'я, десь та певне, я його страшно скажу слова, православного концтабору, православного КГБ, православних застінок. Тобто ти не маєш права за них вийти. Все інше – це зразу в пекло. Тому на сьогоднішній день, коли ми говоримо це там благословення, це насправді це по-російськи, так скажу, як вони говорять, раболепія. Тобто ми перед священником, як перед Господом. А перед митрополитом чи єпископом, це взагалі, я не знаю, там десь певний інший світ зовсім. Тобто це в них воно було, на жаль. І в свій час мені пропонували, між іншим, переходити в російську церкву, було таке. Але... А що пропонували? Які умови? Я не буду розказувати. Ми зупинилися на першій стадії, ні. Тому на сьогоднішній день мені шкода цих людей, я чесно вам кажу. Це такі закутані в хустки, в довгі спідниці люди, які вважають, що сутність християнства саме в цьому. От таке, знаєте, насуплене обличчя. Ну, піст зараз, знаєш, сміятися не можна, піст. Ну, з їхньої точки зору. І це страшно. Це православ'я, в якому відсутня любов. Там присутнє все, але відсутня любов. Якщо відсутня любов, то відсутній Бог. Ну, наше таке православ'я? Для чого? Знаєте, я згадую, я не був в Греції, ну, моя позиція, я не був в Єрусалимі, я не був в Греції, я не був на Афоні. Я колись читав, дуже захоплююся Серафимом Роузом, це американський монах, який сказав так, він служив в Сполучених Штатах Америки, в Каліфорнії, в горах, і його запитали, чого ви не хочете поїхати в Єрусалим, на Афон? Він каже, якщо я не знайду Єрусалиму в Америці, я його більше ніде не знайду. То я скажу так, поки якщо я не знайду Єрусалиму на Волині, якщо я не знайду Єрусалиму в Луцьку, в Афону, то, в принципі, я більше його ніде не знайду. І десь, певно, знаєте, мені коли розказують про Єрусалим, про Афон, а Єрусалим і Афон для мене щось таке, знаєте, ну, незрівнянно прекрасне, і я так хочу його зберегти. Я не хочу уявляти собі, що то деяка торгівля там, чи ще щось. От для мене це таке чисте. І мені добре. От для мене це чисте. Афон чистий, Єрусалим чистий. От, і я так його сприймаю. І от греки, як мені розказують, от ви приходите в їхній монастир, вони вбігають, сміються, обнімають там. Ви уявляєте це в російському монастирі? Вас зразу змірюють зверху донизу так.
ваша спідниця наскільки не відповідає нормі, ваші рукави наскільки не відповідають нормі. Ну, косметика – це взагалі смертний злочин, вас розстріляють при першій можливості. От колись одна, я читаю, я маю такі, ну, як ми знаємо, ну, напевне, з точки зору різних структур різних, я читаю російський журнал «Фома», санкт-петербурзький. От. Я читаю російську літературу, дуже багато, між іншим. На основі прочитаної російської літератури я можу довести канонічність Православної Церкви України. Вони самі її читають. Там дуже така цікава стаття була. Жіночка, основний меседж такий. Я би всіх жінок, які входять в церкву без хустки, розстріляла. Чисто по-божому. Перехрестилася. Прочитала «І жиє сіне, ніби сіне» на словенській мові і розстріляла. Тобто оце, ну так, а де сутність православ'я? Де любов? Де обняти? Де поцілувати? Ну, я цього не розумію, розумієте? От в моєму розумінні священник – це частина людей. Це не надлюдина, а частина парафії. Частина тої бабусі, дідуся, тих маленьких діток, які ходять, кричать, плачуть, скакають, кричать, що їм цукерка треба дати. Ти їхня частина, ти їх любиш, ти такий самий, ні, я гірший за них, але вони класні, вони прекрасні, вони є творіння Боже. Я згадую одного священника, який теж, ну, по різних варіантах це говорять, але це говорили про Івана Сничого, Івана Шанхайського, в Сполучених Штатах Америки, і коли йому зробили зауваження, що діти бігають, да, він каже, не мішайте. Вони граються з ангелами. Ви вже не можете цього робити. От я скажу так. В Православній Церкві України діти граються з ангелами. А в російській ні, бо там нема ангелів і нема з ким гратися. Мені розказали про одну російську церкву. В них вивесили, ну це взагалі, вивесили на табличку таку «Правила поведінки дітей в храмі». Не бігати, не сидіти, не кричати, не їсти, не гратися. Ну, зрозуміло. Стояти струнко. Да, стояти струнко. Я питаюся, ну, мій знайомий питається старости цього храму, і як діти так, ну, ведуть себе, ні, вони не ходять до церкви. Тобто, ну, щоб батькам незручно не було, розумієте. А в нас повинно бути по-іншому. Ми повинні бути біля Христа, на сурмах грати, на органах, як в храмі Єрусалимському бедуїни. Вилізають до одного на плечі, там бум-бум-бум. Але це ж класно, це християнство. Ми такі, які ми є. Чого я маю грати роль? Я такий, який я є. Ні, я зараз так сяду тут, знаєте, таке, ну, вдінуся так. Так, Марійка. Скажіть, будь ласка, а вам не благословили це казати? Тобто, просто ні. Склалося таке враження, що ці люди, я не хочу нікого образити, але більше вірять в того священника, ніж, може, і в Бога. Тому що от все тільки з його волі. Це зручно для священника, для батюшки, для папа. І для людини, яка ходить в цей храм. Чому? Тому що людина вважає, що з неї знімається відповідальність. За все відповідає батюшка, який благословив. Тобто батюшка сказав так, значить так. І це дорога в рай. Тобто він відповідає за мою дорогу в рай. А я? Ну, але це система рабства. Це не система. Основний такий критерій Євангелія, який мені дуже подобається. Пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тобто пізнайте Христа, і ви станете вільними. Якщо ти не пізнав Христа, то ти є раб. Раб чого? Раб священника, раб єпископа, раб канону, раб догми. Ти є раб. Але ти не є людина, яка йде до Христа. З відкритим обличчям і як кажуть, і щирим серцем. Тобто церква позбавлена любові, вона є рабська церква, і вона зручна. Тому що священник тоді стає рабовласником, він має владу в'язати і розв'язувати. І він отакий, знаєте, такий мастодон, такий, да, воно, благословив, і все. Благословив жениться, женишся, не благословив, не женишся. Благословив, заміж виходиш, не благословив, в монастир йдеш. Так, як між іншим є. От. Тобто, це достатньо не вельми приємні речі, яких ми повинні позбуватися як однієї із складових частин РПЦ. РПЦ. От ми говоримо навіть про причастя, так, як от у нас кожного дня причастя йде в храмі,
А в російській церкві там раз там в рік, там, там в два рази в рік, або на всі пости, ну максимум ще на дні народження іменин. І в даному випадку і так такі строгі сповіді на 600 питань. Там я не хочу всі питання. Ну я читав, мене чуть голова не опухла. А є список? Да, да. Називається «Екзекуція по православному». Там такі питання, мені одна бабуся, я не хочу зараз по телебаченню розказувати, одна бабуся про такі питання питала, чи в неї такі гріхи є. Я казав, бабцю, у вас цього гріха немає. А може? Бо вона вичитала це все. От. Тобто це не є, не те, що повинно бути на сьогоднішній день. Оця екзекуція по православному. Треба полюбити людей, а тоді дати можливість їм ну, десь рости щось, та й самому з ними рости, зрештою. Ми що, там, небожителі чи що? Я перепрошую, священники, ми не небожителі. Ми от частина цього народу, з яким ми живемо. І мені єдине, що приємно, що я є частина українського православ'я, українського народу, українського християнства. Це то християнство, з якого часом сміються, да? Християнство в вишитих сорочках, там, да? Ікони такі усміхнені, тому що це наші ікони, це наше християнство. Я скажу, українське християнство – християнство любові. Російське християнство – це християнство рабства. І це страшно, розумієте? І це так, от дивишся на ці богослужні, я дуже мені цікавий був храм, військовий храм в Росії, в Москві. Да? Це щось таке, знаєте, темне. От, це ну, майже капіще сатани. Темно так все, страшно. Ці там різні вітражі, картини військових дій і тому подібне. Я не знаю. Я чогось, ну, мені це не сприймається, і я думаю, що тих людей просто можна пошкодувати, тому що їм це нав'язується, і от таке поняття, а, і рабська прив'язаність до храму. От теж у них таке, чого ви ходите в цей храм? Бо тато ходив, бо дідо ходив, бо баба ходила. Ну, я вибачаюся, ну, давайте повернемося в язичество. Прапрапрапрапрапрадід був язичником. Давайте станемо язичниками. Тобто оце вміння маніпулювати людьми. Ми ніколи не маніпулювали людьми. Наприклад, я не знаю українських священиків, які здійснювали повторне таїнство хрещення, повторне таїнство вінчення, чин повторного похорону. Я не знаю українських православних священиків, які це робили. Але я знаю багатьох російських священиків, які це робили. Відповідно, роблячи хулу на Духа Святого. Я вам відкрию велику таємницю. Ви знаєте, що священик не хрестить дітей? Дітей хрестить Господь. Ми тільки руками водимо, уста відкриваємо. Таїнство – це те, що звершується невидимим чином Богом, руками священника. До мене звернулася людина. Тесь Михайло, я прошу, щоб ви здійснили повторний чин хрещення, тому що мою дитину хрестив російський священник. Ну і там ще певні нюанси були, я не буду їх вдаватися. Я кажу, вашу дитину не хрестив російський священник? Ні, я точно знаю. Навіть знаю, як звати. Я кажу, ні. А хто хрестив? Каже, Бог. Ну так сталося, що на сьогоднішній день такий був шлях. Так сталося. Але ви повинні знати, вашу дитину хрестив Господь Бог. Я не знаю українських священників, які не допускають дітей, які хрещені в російській церкві до причастя. Я їх не знаю. Але я знаю російських священників, які це роблять. Тому на сьогоднішній день можу сказати, що російська церква – це десь така секта. Закрита структура, яка передбачає певні правила, в даному випадку, такі, як ще раз я кажу, певної закритої спільноти концтабору, де не можна мати свою думку, де не можна мати свої погляди, де не можна сказати священнику, що він не правий. Тобто це, оце і є. І знаєте, що саме страшне? Я дивлюся на Росію. Оця диктаторська система Путіна, вона нищить людські долі. Вона нищить людей, вона робить з них рабів, вона знобить з них недовоїнів, які сьогодні воюють в Україні. Але ще страшніше, що російська церква нищить душі. Якщо Путін закриває людям дорогу до щастя, то Кирил закриває людям дорогу до раю, до вічного спасіння. І як казав Господь, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душу не може вбити. Бійтеся тих, хто може вбити душу. Російська церква вбиває душі росіян. Отче Михайле, а в такій імперській і диктаторській державі, як Росії, чи могла бути незалежна церква взагалі? Не така ж імперська і
залежна від режиму? Для того, щоб в Росії була така церква, має змінитися президент? Не сказав. Я би навіть сказав по-іншому. В російському народі мав би виникнути пророк. Свій Мойсей, свій цар Давид, так? Свій цар, пророк Даниїл, Ісая свій. Але сам трагедія російського народу в тому, що в болоті не може водитися форель. В болоті водяться жаби, пуголовки. Болото не народжує геніїв духу. Оце трагедія російського народу. Генії духу зразу задихаються. Ну, пустіть зараз форель в болото. Скільки вона там проживе? Пророки задихаються в Росії. Або їх знищують. Це теж один із варіантів. Тому я думаю, що на сьогоднішній день російський народ повинен би не кричати, що знищити Україну, а російський народ повинен би сказати: розкажіть нам, як це бути вільними. Розкажіть нам, як це любити. Розкажіть нам, як це вміти прощати. Розкажіть нам, як це в час війни сміятися і співати пісні. Розкажіть нам про це. Але для них це, знаєте, напевне, як іноземна мова, яку вони так і не можуть зрозуміти. Раб не може зрозуміти мови любові. Раб, знаєте, про що мріє раб? Раб ніколи не мріє про те, щоб не було рабства. Раб мріє стати рабовласником. Оце ментальність Росії. Стати в ряди рабовласників. І знущатися з тих, хто ще вчора був з тобою рабом. Україна інша. Україна – це гетьманська країна. Україна – це козацька країна. Україна – це соборна країна. Україна – це мрія мого життя. Я завжди дякую Богу, що я українець. Якось так. Тим більше дивлячись на сучасних українських воїнів. Це, ну я знову ж таки кажу, це в одному українському воїні сьогодні козак, січовий стрілець, повстанець УПА. Сьогодні це зібраний такий могутній посил поклику предків. І оце все прокинуло сьогодні. Сьогодні український воїн, він йде не тільки тому, що в нього та кров козацька, а тому, що в Луцьку, в Тернополі, в Франківську, Чернівцях, Хмельницьку та в різних містах, за них моляться. Одна мені вчора сказала, каже, на Львівщині жіночка-переселенка, каже, я поняла, чому у вас нет війни на вашій території. Оказується, ви молитесь. Утром моляться, вечором моляться. Вони навіть на протяженні дня моляться. Оце Америка для російської ментальності. Виявляється, церква має молитися. А вони не знали про це. Вони не знали, що церква має читати «Отче наш», коли горить город, а не згадувати всі ненормативні лексики. Вони не знають, що таке перехреститися перед тим, як сісти в транспорт. Вони знають, що таке благословити дитину, яка йде в школу. Вони не знають цього. Вони обматюкають дитину, яка йде в школу. От це ментальність. Нащо нам ця культура, духовна культура? Ми інші. І ми готові нести їм цю культуру. Але чи вони готові взяти цю культуру? Тому коли сьогодні ми говоримо про РПЦ в Україні або УПЦ МП, я хочу сказати, невже ви до сих пір хочете мати щось спільне з цією імперською церквою, імперською структурою? А я скажу так, ви або на сьогоднішній день мало вчилися, тому мало знаєте, і відповідно тоді мені прикро, але навіть важко вас звинувачувати. Ну або це ви робите свідомо. І на сьогоднішній день ви є частина цієї темряви. Але тоді це страшно. Тоді це страшно, що ви живете на одній землі зі мною, що ви дихаєте одним повітрям з нами, з українцями. Це страшно. Тому що завтра може бути зовсім по-іншому. Завтра в нас може бути кутюжанка. І так, як священник в кутюжанці, ви будете здавати військових капеланів, ви будете здавати сім'ї учасників бойових дій, ви будете здавати людей, які є українці. Тобто, я це починаю розуміти. Тому дайте нам посил, що ви з Україною, з українським національним світом,
Або тоді просто їдьте туди, де ви на сьогоднішній день є в єдності. Тому що УПЦ перебуває в канонічній духовній єдності з РПЦ. Або розривайте ці пута, або не кажіть, що ви вільні. Ви раби Росії. Отче Михайле, можливо, у вас є порада або секрет, як спілкуватися з прихожанами храмів Московського патріархату, які, вони впевнені, наша церква українська, де ви бачите тут Московський патріархат, ви брешете і так далі. І аргументи будь-які для них не аргументи. Я вам розкажу 20 випадки свого життя. Казав, я не люблю писати книжки, але так би мені багато книжок написати. Один випадок, це було, коли в храм всіх святих в землі Волинській приносили так ікону кровоточивого Христа. Було це вже давніше. І я туди саме поїхав, я така цікава людина, люблю десь, кажуть, побувати в місцях, чого я не бачив, відчути, що то таке. І от ми вертаємося назад, і зі мною в маршрутці їде жіночка. Я так зрозумів з Московського патріархату. І ми так цікаво спілкуємося. Там вона питається. Дуже цікава бесіда. І ми доїжджаємо в тоді ще маяки, проїжджаємо в російську церкву, і я кажу, зупиніться мені, будь ласка, біля церкви. Треба було бачити її реакцію. То ви розкольник? Все помінялося, усмішка зникла, агресія виникла. Щоб ти горів в пеклі, щоб ти там цей... народ ж цікаво, де слухає це все. І вона там вже так розійшлася, бідна, дуже страшно, і кажу, знаєте, жіночко, я буду горіти в пеклі вашими молитвами, а ви будете поряд з Христом учити нам любові і доброти, насолоджуватись, як мене жарять на сковородці, і будете від того мати велике духовне задоволення, чисто християнське. Як я можу бажати людині пекла? Зрозумійте, да? Тим більше в такому плані. У мене був ще такий один момент, коли ми їхали в Почаєв. Я мало був в Почаєві, але коли їхав, я завжди їхав з Христом, в рясі. Я не боявся, що я український священик. І був такий цікавий момент. Я не буду все розказувати, бо там було дуже цікавих моментів, як Бог веде. Да? Один із таких моментів, я стояв в очереді подавати записки за здоров'я, спеціально став. І всіх питають, з якої ви церкви. А я стою, мене всі відштовхують, а я стою, всі там, хтось там йде, каже, що він з УПЦМП, щоб там це. А я стою, і мене всі відштовхують. Тут монах, такий російськомовний, батько, подійдіть сюди. Я підходжу. Давайте свої записочки. Віжу, ви так стоїте. Я подав записочки. Записав все. І пішов. Я просто молився. Їх можна перемогти, виявляється, молитвою. Виявляється, ця сила долається молитвою. А в той же самий час було таке, ми їхали в маршрутці, і знову ж таки, жіночка, з якою ми говорили, вона дуже захоплена була, потім мене запитує, вона ж з дві церкви, да? А ви звідки? Я кажу, з маяків. А ви такий-то, батько? Я кажу, ні. Вона заставила маршрутчика, водія, який, між іншим, прихожанин російської церкви, зупинитися і пересадити її в іншу маршрутку, щоб не їхати з розкольницьким батюшкою. Він її пересадив, вона поїхала, і ми приїхали на кладовище, де похилений батюшка Амфілохій. Я підійшов, там є лампадочка, я помазую людей, які з нами приїхали. І тут приїжджає делегація з паломницька з Молдавії. І вони біжать, бо вони батюшки немає, і вони бачать, що я помазую. Бу-бу-бу, підбігли до мене. Батюшка, що нас помазує? Помазую, я ж він не стою, там помазую їх. І тут приїжджає автобус з тою жіночкою, яка знає, що я розкольник. Вона підходить, і те, що починає, вона так. Та його треба порізати на куски, та його треба згодувати собакам, та його треба... А молдавани стоять, каже, смотри, як старушка біснується на могилі святого. Тобто, от такі речі, розумієте? Тобто десь, напевне, ота ненависть, вона неконтрольована. І тому просто я молюся за людей, я вам відкрию велику таємницю. За Кирила, напевно, ні, Кирила я теж на проскомедії згадую. Чому? Тому що це на сьогоднішній день людина, яка володіє душами багатьох людей. Я би хотів, щоб там відбулися зміни. Я молюся на проскомедії за Онуфрія, я молюся за Нафанаїла, за Афанасія. Я спочатку поминаю своїх всіх, потім їх поминаю. Я молюся за священника російської церкви, який служить нас. Я молюся за них. Я перепрошую, Господь сказав, колись мені священник сказав, що я за нього не маю права молитися. Я його запитав. Кажу, якщо ви мій брат у Христі, я зобов'язаний за вас молитися. І якщо ви мій ворог, то Господь каже,
моліться за ворогів ваших. Дайте підтвердження словами Христа, що я не маю права за вас молитися. Тому я думаю, що, ви знаєте, їх змінює любов. Я, знаєте, так стараюся по мірі можливості по-християнськи обняти кожного парафіянина Московського патріархату і зрозуміти, що християнство трошки інше. Воно трошки інше. Воно вміє сміятися, воно вміє любити, воно вміє любити навіть тих, хто з осторогою відноситься до тебе. Тому я би сказав всім парафіянам Московського патріархату, усміхайтеся, радійте, несіть ту радість. Будьте такими, щоб вас побачили на вулиці і сказати: слухай, Маріка, а що ти така радісна? Що ти така? А ти кажеш, а я християнка. А розкажи, Маріка, а що таке Христос? Який він є? Як жити з ним, щоб такою бути? Оце має бути християнство. А я ми дивимося на представників Московського патріархату, і нам страшно, я не хочу таким бути. І мені страшно, я не хочу таким. Я хочу бути іншим. Я хочу радіти. Як Христос сказав, я хочу, щоб ви мали життя і мали його в повноті. Тобто, щоб ви були сповнені радості. Щастя такого слова немає в Біблії, але є радість. Майте в собі радість повну. Оце. Тому я думаю, що, знову ж таки, просто їм треба показувати інший спосіб, інше християнство. Те, яке насправді є християнством, а не те викривлене християнство, яке сьогодні проповідується так званою структурою РПЦ. Мені цікаво, чи в кожній парафії українській не пропагують, а показують ось таке радісне християнство? Знаєте, скажу так, на богослужіння я буваю в більшості в себе, в храмі, буваю на соборних богослужіннях, але на соборних богослужіннях те, що я бачу, все-таки там є радість. Можливо, десь в меншій мірі. Я ж теж, мені було 22 роки, 25 років, я трошки був іншим священником. Я скажу так, каже, батюшка, а як ви змінилися? От ви вже, я з 94-го року священник, ну, скільки то вже років? Ну, багато років. Що з вас змінилося? Каже, ви знаєте, раніше в мене було багато гріхів, але я про це не знав. Я думав, що в мене їх немає. Зараз в мене дуже багато гріхів, але я знаю, що вони в мене є. Але те, що незважаючи на все це, Бог мене любить, я розумію, наскільки це християнство, воно мені потрібне. От іменно служіння Христа. Мені дуже добре. Я скажу, я думав, нащо той коронавірус? Ну, нащо він був в Україні? Але коронавірус заставив нас в храмі причащатися кожного дня. Це був якийсь такий виклик. Тобто, можливо, це такий дитячий виклик в такому вже старому віці, ну, зрілому, як я. Але коли мені забороняли причащати, я причав кожного дня. Не з руки, не з ложечки, кожного дня, всіх, хто має бажання. І це був такий виклик, але сьогодні прийшла війна, і я розумію, що Господь готовив мене і людей до цього. Тому що без причастя я би не зміг. Мені так важко сьогодні. Я розумію, що я не можу в певній мірі навіть долати свою агресію. Я не можу долати ті спалахи десь такої агресії, які виникають. І я розумію, що Бог мені дає через причастя тим людям долати от те тваринне, яке проривається через те, що я бачу в Бучі, в Ірпіні, через те, що мені розказують люди, які приїжджають звідти. І я розумію, що без цього я би, напевне, не зміг. Я би десь став от тим вовком, таким, який готовий рвати, кусати і все. А десь оце все-таки Бог гамує і каже: «Отець Михайло, ти священник? Да, ти маєш право на якусь, ну, таке, ну, як я говорю про солдатів наших, на праведну помсту, так? Але це вони мають право на це, тому що вони на війні, а я маю трошки право інше. Я маю сказати: Господи, тобі помста належить. От для того, щоб сказати: Боже, тобі належить помста, я дякую Богу, що він мені дає можливість причащатися кожного дня і гамувати в собі от те, чого я боюся. Я завжди часом, коли навіть спілкуюся з людьми, і десь ми таке, сьогодні таке було спілкування, я кажу: ви знаєте, кажу, не будіть в мені того, кого я не хочу. Бо я боюся, що в мені пробудять те, чого я сам боюся. Бо насправді, я скажу так, кожен з нас не знає межі того темного, що в нас перебуває, що воно може прорватися, а тоді буде дуже важко його гамувати. Тому десь так. І от ця можливість єднання з Христом постійно, вона допомагає. Це, між іншим, наша. Вони як привикли люди? Сповідь, причастя.
без сповіді, без причастя. Справа заключається в тому, що сповідь і причастя – це два окремі таїнства. Покаяння – таїнство і причастя. Чому вони мають поєднуватися? Тому що людина, яка згрішила, вона відчуває докори сумління, і вона боїться підійти до Христа. Тому вона підходить. Це так само, як ви, вас заноза, і ви мусите її витягнути. Ну, коли занози немає, ви ж не розриваєте тіло. Це так само. Людина, от, чому в нас, я тепер зрозумів цікавий аналіз. Чому в більшості в нашому храмі люди не йшли до причастя? Тому що вони не знали, що сказати на сповіді. Тобто, ну, тиждень пройшов як тиждень. Каже, а батько, ну що я прийду? Я не знаю, що казати. Ну, ви знову скажете ділом, словом, думкою. А ви скажете, що скільки вже можна тим ділом, словом і думкою. А тепер приходить, наприклад, там 50 чоловік до причастя. Вони беруть благословення, з них 10 каже, ні, батько, нам до сповіді. Це прийшли ті, хто має духовні, тиск в нього піднявся, серце духовне, не? І вони йдуть до сповіді. Вони посповідалися, все, вони можуть йти до причастя. Для чого? Якщо я почну сповідати 80 чоловік, я або службу не зможу відслужити, тому що це буде дуже великий проміжок часу, або я не причищу їх. А зараз виходить так, що ну, цієї неділі в нас було більше 70 чоловік до причастя. Звичайна рядова неділя. Постували рядова. Це не вербна неділя. Люди йдуть до причастя. Люди йдуть до Христа. І я радію. Я просто кажу, що ми повинні десь випрацювати такі норми служіння для того, щоб людям дати шанс, можливо, змінювати не через отця Михайла, а через Христа. Я даю можливість, людину, йди до Христа. Хай він тебе змінить. Хай він тебе любить. Хай він тобі десь війде в душу і скаже, ну, ти неправильно себе вів. І оце саме важливо. Коли люди це відчувають, це вже не є допит 600 питань. А це є християнство таке, що людина каже, отець Михайло, мені так прикро, що ну, так не може себе вести людина, яка любить Бога. Оце українське православ'я. Я не можу себе вести. Ви знаєте три градації християнства? Перша – це християнство раба. Марійка не грішить, бо боїться попасти в пекло. Страх. Тебе тваринний страх попасти в пекло. А там сковородки, смола, а там веретено, тебе там, ну, ти зрозумів. Друге – це християнство слуги. Ти молишся, ходиш до церкви, бо попадеш в рай. А там пташки, там такі галявини файні, там херовими. Заслужи, так? А третє християнство – це християнство батьківства. Я не роблю, бо Богу буде боляче. Він батько. Я не тому, що я його боюся, що він не палкою влупить, або тому, що він мені цукерка дасть, а тому, що просто він буде плакати. Христос буде плакати, я дивлюся, він плаче, я часто Богу кажу, Господи, ну вибач мені, ну знову, ну такий я вже є. Ну ти більше плачеш, ніж смієшся зі мною. Але я розумію, що він, от він мене таким любить. Кстати, тому я вчуся любити таких своїми дітьми, своїх дітей. От коли ти починаєш розуміти, як тебе Бог любить. Я думаю, якби в Росії це зрозуміли, ну ніяка би рука не піднялася. Не то, що на українську жінку, дитину чи бабусю. Взагалі на воїна, на людину, яка є уособленням Бога. А тим більше мати від цього задоволення. Оце трагедія. Тому я кажу, що от сьогодні, якщо ми об'єднаємо православ'я в Україні, то в нас більше воїн не буде. Якщо ми будемо з Христом, які війни можуть бути? Сьогодні в нас царство Христове поділено. Російське, українське, воно все поділилося, розумієте? Колись я згадую такий приклад, знову ж таки, Серафима Роуза. Там такий випадок є, в Америці теж церкви поділені. Ну там, наприклад, грецька юрисдикція, російська юрисдикція. І померла мама. А священники в двох різних юрисдикціях. І розказує жіночка, каже, ви знаєте, батюшка? Вони окремо служили похорон по мамі. Тобто, що один прийшов, другий на дворі чекав, той відслужив, другий прийшов, цей відслужив. Ну, уявляйте собі, так? І дуже гарна відповідь була. Вони, напевне, православні священники. Но то, що не християни, то точно. Оце я хочу сказати відносно російського православ'я. Вони православні. Я не маю нічого спору. Но то, що вони не християни, це точно. Тому що в православ'я, в даному випадку, для них тільки форма. А де душа? Де Христос? Саме так, отче Михайле, має бути не тільки форма, а й зміст. Дякую вам, що завітали до нас на програму, як завжди, щиро, влучно та по суті. Священники УПЦМП, ми готові вас обняти і молитися з вами. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Слава навіки, героям слава! І дякую нашим глядачам, що були разом з нами. Сьогодні у нашій студії був священик, військовий капелан Михайло Бучак. Також традиційно працювала я, Марія Вавренюк. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і пам'ятайте, що усе буде Україна!